Вітаю вас в ефірі. Програма «Діловий тижневик». Зараз нікого не треба переконувати, що європейські стандарти і цінності залишаються саме тими орієнтирами, до яких треба прагнути. Цей курс впевнено тримає Україна. Сьогодні в «Діловому тижневику» ми акцентуємо увагу на цих та інших темах. А розпочнемо, як завжди, з рубрики «Цифри і факти». Україна вже експортувала 33 мільйони тонн зернових. Кабінет міністрів України додатково виділив майже 5,5 мільярдів гривень на субсидії у поточному році, щоб покрити подорожчання газу для одержувачів субсидії у зв'язку з встановленням єдиної ціни на газ для населення. Дозвіл на експорт в Євросоюз отримали ще дві молочні компанії України. Україна використала 7 з 36 наданих Україні квот ЄС за перші три місяці цього року. Американський уряд продовжить реалізацію дворічної програми фінансування консалтингових послуг для реформування української митниці. У рамках цієї програми США нададуть Україні 4 мільйони доларів для залучення міжнародних радників на митниці. З робочим візитом на Херсонщину завітав президент України Петро Порошенко. Глава держави представив нового голову Херсонської обласної державної адміністрації Андрія Гордєєва та розповів про першочергові оборонні та соціально-економічні завдання уряду. Президент зазначив, що вже зроблено достатньо серйозні зрушення. Проведено дерегуляцію, демонополізацію, рішучі кроки в податковій реформі. Прийнято важливі рішення щодо боротьби з корупцією. Сформовані Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура. Саме в цих органах сконцентровано антикорупційну діяльність. Ці рішення сприйняті як українським суспільством, так і нашими зовнішніми партнерами. Ще одна ключова напрямок побудова справедливості. Реформа судової гілки влади. На жаль, в Україні 20 років судді українці не можуть знайти ні справедливості, ні захисту своїх прав. Так система. Тоді я дав доручення скликати Конституційну Раду, набрати до представників відомих світових експертів, українських юристів, конституціоналістів, представників всіх фракцій українського парламенту, комітетів, уряду, міністерства юстиції. Вони розробили проєкт реформування судової гілки влади. В рамках візиту Петро Порошенко відвідав Херсонську морську академію. Президент оглянув лабораторію-тренажер по роботі з великоваговими вантажами Heavy Lift Simulator, протипожежний полігон та тренажер по кріпленню контейнерів, навчально-тренажерний комплекс по відпрацюванню навичок безпеки на воді та боротьбі з пожежею. Під час зустрічі глава держави вирішив особисто поспілкуватися з курсантами та відповісти на питання майбутніх моряків. Незважаючи на величезні проблеми, які має Європейський Союз, я отримав чітке запевнення, що в другому півріччі поточного року буде визначена позиція, коли українець за українським біометричним паспортом зможе вільно подорожувати країнами Шенгенської зони. Також за участі президента України Петра Порошенка відбулась урочиста церемонія передачі іноземним замовникам до Південно-Африканської республіки плавучого доку «Дормакдок» виробництва Херсонського державного заводу «Палада», що входить до складу «Укроборонпрому». Під час церемонії президент зазначив, що завод є стратегічно важливим об'єктом як для Херсонщини, так і для всієї України. Адже валютні надходження від експортних контрактів «Палади» – це кошти, які спрямовують на виробництво необхідної техніки для української армії. Названий на честь богині Афіни Паллади, яка в древньогрецькій міфології, що означає перемогу. Верх Паллада в повній мірі виправдовує своє ім'я. Сьогодні це сучасне виробництво, лідируюче місце займає серед відомих світових компаній-будівельників плавучих доків. Крім того, під час заходу Петро Порошенко оглянув новий мобільний блокпост, призначений для захисту особового складу від стрілецької зброї, ручних гранат і гранат для підствольних гранатометів, який також був розроблений фахівцями Херсонського державного заводу «Палада» та у тісній співпраці з Міністерством внутрішніх справ України.
Країни Євросоюзу сьогодні все більше демонструють свої переваги по всіх напрямках життєдіяльності, особливо у залученні інвестицій, що позитивно впливає на усі сегменти економіки. Наочне підтвердження в сюжеті наших кореспондентів, які все це побачили на власні очі. Від самого свого початку ключовою ідеєю Євросоюзу було об'єднати якомога більшу кількість країн. Наразі їх найбільш розвинених у світі держав вже 28, де економічне становище та рівень життя населення лише покращується. Яскравим тому підтвердженням досвід євроінтеграції Словаччини. Ця країна, ставши членом ЄС у 2004 році, зуміла зміцнити свою економіку та стала європейським лідером реформ у різних галузях, зокрема податковій, медичній та освітній. У декілька разів збільшити ВВП вдалося завдяки доступу до європейського ринку, завдяки угоді про асоціацію, а пізніше й вступу до Європейського Союзу. Наразі рівень життя у Словаччині вищий, ніж в багатьох інших країнах, зокрема Іспанії та Португалії. Коли ми вступали до ЄС, ми були на рівні із 57% від ВВП країн ЄС. За цей період рівень життя зріс до 75%. Кардинальним став саме 2009 рік, коли Словаччина вступила до єврозони. Це принесло більше можливостей для розвитку бізнесу. Ще одна країна, яка продемонструвала історію успіху у складі ЄС – Латвія. Членство Латвії в Європейському Союзі збільшило почуття безпеки та стабільності, відкрило європейський ринок праці, а також надало додаткові можливості залучати фінансові ресурси для розвитку латвійської економіки. У 2004 році, коли Латвія вступала в ЄС, вона мала середній рівень життя, який дорівнював 48% від рівня Європи. Наразі він виріс до 70%. Після вступу до Європейського Союзу для сільгосппродукції з Латвії відкрито новий ринок. Обсяги її реалізації у країнах Європейського Союзу зросли на 87%. Відразу після вступу Латвії до Євросоюзу щорічно збільшився на 20-25% наш експорт. Європейський Союз став пріоритетним напрямком інтеграції і для України. Її незворотність підтверджується обсягами та масштабами економічного і інвестиційного співробітництва. А ще це можливість доступу до ринків збуту, вільне пересування у шенгенській зоні і високі соціальні стандарти, створення нових робочих місць. Угода про асоціацію з ЄС є інтегральною частиною програми реформ України. Тож, на переконання президента України Петра Порошенка, вже через 5 років буде досягнуто умови для того, аби мати можливість подавати заявку на членство в Європейському Союзі. Стратегічним орієнтиром в наших прагненнях до перетворень є перспектива членства України в Європейському Союзі. Це ключова мета, заради якої проводяться реформи. Це ключова мета, яка поставлена в нашій програмі «Стратегія 2020». І переконлива підтримка цього курсу українськими громадянами – постійно підтверджується опитуваннями громадської думки. Окрім економічних переваг Євросоюзу, можна відмітити і низку соціальних програм. Доступ до європейської системи освіти, охорони здоров'я, ринку праці та багатьох інших, які підвищать рівень і якість життя людей, а значить і країни в цілому. Прем'єр-міністри Польщі і Данії обговорили створення газопроводу «Балтік Пайп», який має забезпечити постачання газу до Польщі із норвезьких родовищ у Північному морі. Продовження теми у сюжеті Ірини Романової. Створення трубопроводу «Балтік Пайп», який має з'єднати Польщу і Данію, це одна з головних тем переговорів у Варшаві прем'єр-міністрів обох країн. Очільниця польського уряду Беата Шидло заявила на прес-конференції, що цей газогін є стратегічним проектом її уряду. Завдяки прокладанню «Балтік Пайп» буде можливість транспортувати до Польщі газ, зокрема з норвезьких родовищ. Над реалізацією цієї інвестиції співпрацюють польські і данські фірми, зазначила прем'єр-міністр Польщі. Ми говорили також про справи, які стосується безпеки в широкому розумінні. У цьому контексті стратегічна інвестиція, яку ми хочемо реалізувати. «Балтік Пайп» для нас, для Польщі, надзвичайно важлива. Я із задоволенням відзначаю, що реалізацію цієї інвестиції сприймають з розумінням, і що завдяки ній енергетична безпека Польщі буде набагато більшою. Прем'єр-міністр Данії Ларс Льоке Расмусен відзначив, що вартість данських інвестицій у Польщі перевищує 12 мільярдів злотих, що майже 2,8 мільярда євро.
євро. Польща є 9-м експортним ринком данських підприємств. І у понад 500 данських компаній у Польщі працюють понад 50 тисяч людей. Проте є також і можливість поглиблення товарообміну. Між Польщею та Данією укладено спільну декларацію про те, як двосторонні взаємини можуть сприяти створенню спільного енергетичного ринку в Європейському Союзі. Очільники урядів Польщі і Данії розмовляли також, зокрема, про ситуацію в Україні. Ларс Льоке Расмусен також питав про політичне життя Польщі, заохочуючи уряд до тісного діалогу з Європейською комісією у зв'язку з процедурою оцінки верховенства права в державі. Міжнародний валютний фонд готовий далі підтримувати Україну. Наша країна залишається у програмі співробітництва з МВФ, а новий уряд всебічно сприятиме цій співпраці. Про це заявила директор-розпорядник МВФ Крістін Лагард. Глава Національного банку України Валерія Гонтарєва заявила, що реформи, передбачені в програмі Міжнародного валютного фонду, є першочерговими для Києва. Крістін Лагард, в свою чергу, заявила про готовність фонду продовжити підтримку України на шляху економічних реформ і анонсувала візит в місії МВФ Україну найближчим часом. Міжнародний валютний фонд повністю готовий продовжити підтримку України на шляху економічних реформ. І вже скоро місія МВФ відвіде Україну. Слід також зазначити, що раніше директор Європейського департаменту МВФ Пол Томпсон заявив, що Міжнародний валютний фонд готовий продовжити підтримку України і працювати з новим урядом. Виділення і швидкість чергового траншу буде залежати від готовності нового кабінету взяти на себе зобов'язання щодо імплементації реформ, які містяться у згоді з МВФ. Реальні кроки щодо співпраці з Сполученими Штатами Америки з'являються і у Херсоні, у сфері торгівлі та інших напрямках. З цією метою до обласного центру завітала делегація із Сполучених Штатів Америки. Побували вони і на нашому телеканалі. З метою ознайомлення керівників компаній та представників бізнес-скіл області генералізованою системою преференцій Сполучених Штатів Америки та можливості розвитку торговельних відносин України з США до Херсона завітали менеджер з питань реалізації GSP Офісу торгового представництва США у Вашингтоні Еймі Ларсон та радник Міністерства економічного розвитку і торгівлі України від програми США з розвитку комерційного права Лорі Келхер. Як зазначила під час візиту Еймі Ларсон, уряд США хоче допомогти Україні вийти з економічної кризи, тому для цього немає кращого шляху, ніж розширення економічно-торговельних відносин. Моя місія тут в Україні – розповісти, що таке програма Генеральної системи преференцій США, як можливо впровадити її в Україні і як вона сприяє економічному зростанню в країнах, що розвиваються. Радник Міністерства економічного розвитку і торгівлі України від програми США з розвитку комерційного права Лорі Келхер в свою чергу неодноразово зазначила про важливість приєднання України до угоди Світової організації торгівлі про державні закупівлі та як результат нові можливості на ринку тендерів. Документи на підписання угоди Світової організації торгівлі про державні закупівлі готуються вже протягом 3 років. Було зроблено багато важливих кроків, Верховна Рада підписала вже всі необхідні документи, і вже наступного місяця ми плануємо все завершити, адже ця угода буде дуже важливою саме для підприємців та компаній України. Під час візиту було також окреслено 4 шляхи збільшення імпорту за програмою генералізованої системи преференцій, а саме застосування ГСП як інструменту маркетингу, забезпечення подання запитів на програму ГСП, визначення товарів, які підпадають під дію, які Україна експортує на інші ринки та розгляд товарів, які мають перевагу в рамках ГСП. Як відомо, Польща першою підтримала Україну на шляху до євроінтеграції та інших починаннях. Таке ставлення поляків до нашої країни є дуже важливим. Активно у цьому напрямку працюють і дипломати. Наш спеціальний репортаж із Генерального консульства Республіки Польща в Одесі. Округ Генерального консульства Республіка Польща в Одесі включає в себе Одеську, Миколаївську та Херсонську області. Тому, враховуючи особливості регіонів, дипломати чимало роблять в цьому напрямку. Дуже важливим є і бізнес-інтереси як з польської, так і з української сторони. Тому у цьому контексті теж робиться чимало. Що касається самої Херсонської області, тут ми дуже сподіваємося, і ми вже у нас є опит.
довольно позитивный, с активной позицией властей области и властей, то есть администрации государственной и городской. Я надеюсь, есть такие планы, они согласовываются с моими коллегами из экономического отдела нашего посольства в Киеве, что в этом году, еще до каникул, нам удастся организовать совместный польско-украинский бизнес-форум. Саме для того, щоб поділитися своїм досвідом, польські дипломати разом з Міністерством закордонних справ Польщі організовують прес-тури до своєї країни, аби українські фахівці різних сфер могли наочно побачити шлях розвитку країни. Загалом, торік консульства Польщі видали близько 900 тисяч віз українцям. Цього року ця цифра планує сягнути до 1 мільйона, що вкотре доводить про величезний інтерес наших громадян до цієї країни. Ми виконавчі політики, і ми стараємося, щоб це було видано як можна в лучших і професіональних умовах. Це наше стремлення, звісно. Також дуже важливою складовою успішного розвитку україно-польських відносин є поглиблення бізнес-відносин між країнами. З цією метою сьогодні проводиться багато бізнес-форумів, що надає представникам бізнес-кіл обох країн налагоджувати тісне та продуктивне співробітництво. А взагалі у польських дипломатів ще багато планів щодо підтримки і розвитку якісних українсько-польських відносин. Продовжуємо діловий тижневик. В Україні з'являються обнадійливі обрії щодо розвитку регіональної економічної політики. Адже Кабінет міністрів акцентує увагу на якісному використанні коштів Фонду регіонального розвитку та підтримки інвестиційних проєктів. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман провів нараду з питань використання у 2016 році коштів Державного фонду регіонального розвитку. Субвенції з державного бюджету, місцевим бюджетам на соціально-економічний розвиток територій, а також бюджетної програми «Підтримка державних та регіональних інвестиційних проєктів». Керівник уряду зазначив, що необхідно забезпечити можливість місцевим органам влади середньострокового планування здійснення інвестиційних проєктів. На нараді також було обговорено питання виділення субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад, на що у 2016 році передбачено 1 мільярд гривень. Як відомо, бізнес є саме тим локомотивом, який значною мірою має забезпечувати сталий розвиток економіки. Тому і ставлення до нього має бути відповідним. На цьому особливо наголошує прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. В Україні необхідно створити такі правила та умови, що забезпечать рівність усіх громадян та бізнесу. Зокрема, таке завдання поставив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Для всіх рівні умови, від маленького до великого. Всі працюють в публічній площині, всі сплачують податки, всі мають отримати ринкові відносини, всі. Жодного впливу через владу на владу і навпаки. Глава уряду наголосив, що великі підприємства та олігархи мають займатися власним бізнесом та не мати впливу на державу. Водночас він зауважив, що вони також мають знаходитися у рівних правилах. Вони мають створювати робочі місця, вони мають берегтись від політики і не впливати на державу. Це дуже є важливим. Я вважаю, що влада не може бути використана проти будь-кого з них по замовленню одного із них. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман запевнив, що ніхто із олігархів особисто на нього впливу не мають. Тож він ні з ким і ніяких розмов мати не буде, якщо це буде суперечити державі і державним інтересам. Одним із успішних підприємств нашої області є Херсонський комбінат хлібопродуктів, який не лише багато в чому визначає економічну політику, а й активно працює у напрямку євроінтеграції. Тему продовжить Тетяна Савуля. Херсонський комбінат хлібопродуктів вже понад 80 років є основним в області підприємством в здійсненні зовнішньоторговельних операцій, адже переробляє зерно пшениці, здійснює накопичення і перевалку більше 10 видів сільськогосподарської продукції. Має всі можливості для доведення зерна до експортних кондицій. Сьогодні Херсонський комбінат хлібопродуктів здатний на своїй території приймати і відвантажувати судна будь-якого типу водотонажністю до 50 тисяч тонн, що значно здешевлює перевалку. Это один из самых крупных портовых элеваторов Украины. Да, у него очень хорошее расположение, он находится очень близко к сырьевым источникам, ну и к воде, естественно, что позволяет нам недалеко возить зерно перед погрузкой на корабль.
Незважаючи на непросту та непередбачену економічну ситуацію в країні, на підприємстві дивляться в його майбутнє ще з більшим оптимізмом, розраховуючи на його суттєвий розвиток і модернізацію, яка дозволить наблизити виробництво до найвищих європейських стандартів. Гарантами цих перспектив виступають іноземні інвестори, які торік інвестували в розвиток Херсонського комбінату хлібопродуктів 2,5 мільйона євро. Утверджений об'єм затрат на кап інвестиціям на текущий рік – 64 мільйони. Із них вже профінансовано на будівництво складу напольного хранення – 1 мільйон, на сепаратор ТАС – мільйон, на компресор – полмільйона і на проотборник – також полмільйона. Роботи щодо будівництва нового складу для зберігання зерна вже майже завершені. Склад унікальний за своїми функціями, адже дозволить зберігати всі види продукції, навіть шрот, для якого необхідні особливі умови. Його реалізація дозволить збільшити об'єми перевалки зерна на 150 тисяч тонн та забезпечить прибутковість підприємству на 1 мільйон 350 тисяч гривень. При цьому виплати до бюджету зростуть на 10%. На сьогодні це все, про що ми хотіли розповісти вам в передачі «Діловий тижневик». Як завжди, я дякую за увагу і з побажанням всього найкращого. Прощаюся. До наступної зустрічі в ефірі.